Ця оболочка, зрештою, стає гробницею. Ситуація справді трагічна. Вибратися із скорлупи означає ризикнути смертю. Але залишитись в ній, яка є живою смертю, загрожує і реальною смертю, більш неминучою та більш повільнішою. Пацієнт в тяжкому стані, впав у сон. Організм працює стабільно, серцевий ритм в нормі. Прошу слідкувати за ним дуже уважно. Прошу, можете починати. Дякую. І раптом Джек підбирає його на дорозі. І незвідки з'явилася автівка. Це псяче скиглення, яке розбило моє серце. Тоді все зупинилося. Я не розумів чи не хотів розуміти, що відбулося. Я був розбитий. Допоки не побачив Джека на наступний день. Батьки мені повідомили, що він просто був у лікарні. Як це впливає на ваше життя? Начебто нічого не відбулося, але після того випадку щось кардинально змінилось. Наступного дня, коли собака знайшовся, все було добре, навіть чудово. Він поводив себе нормально, хоча що саме дивно, як для нього. І я не зважав на це, тому що, можливо, ситуація на дорозі вплинула на нього. Але я відчував, що втратився зв'язок. З часом все пройшло, та ми росли разом. Але в м'яч більше не грали. Отже, в м'яч більше не грали. А в житті в мене все добре. Ми з дівчиною вирішили закріпити наші стосунки. Вона в мене хороша. Хоча часами така розтяпа, все ніяк не може навчитись користуватись своїм часом. Та я, як чоловік, допомагаю їй з вирішенням проблем. Це допомагає? Так, а вона, в свою чергу, допомагає мені. Ось, наприклад, знайти роботу. Так і допомагаємо один одному.
Вас це задовольняє? Так, назбирати на квартиру і машину. Та життя вдалося. А посадити дерево? Залишились на ганках і розплилися в безмежі ночі. Алло, чому так довго? Ти що не чуєш? Ти що там з коханкою? З коханкою? А з ким? Мені наснилося жахіття. Жахіття? Так. Це вже не вперше. Тобі на котру годину до роботи? На 9. Так вже час збиратися, а то всяка дурня в голову лізе. Так все життя проспиш. Ти що, не хочеш трудитись во благо нашій новій сім'ї? До речі, ти вже вибрав мені каблучку? Каблучку? Я так обожнюю камінчики. Просто нагадую тобі, це не обов'язково. Але ти уяви, як вона буде сяяти на моїй руці. Боже, я так обожнюю камінчики. Мій улюблений колір. Ну так, саме так. Я що тобі не казала? Дивно. Ми маємо вже бути готовими до свята, отже потрібно щось робити. То прокидайся, день вже почався. Бувай. Буває. Доброго ранку, Доброго. пане Вільям. Так. Вам пошта. А чого так рано? Ми маємо виконати перше замовлення рівно о 8 ранку. Тож тримайте. Гарного вам дня. Дякую. Дорогий пане Вільям, ситуацію, яка складається у нашій країні, ми вимушені підняти вам ціну за житло. Дякую за розуміння. Клас. Доброго ранку, Гермесе. Якщо його можна таким назвати. Кажуть, медитація допомагає розвіяти думки. Нічого не робиш. Ти чого стоїш як вкопаний? Ти взагалі мене Чуєш? Так, звісно. Отже.
Так, я вас слухаю. Про що ви кажете? Звісно, ми маємо бути найкращими. Я не дозволю тій обійти мене знов. Так. У мене є один кандидат. Ми покажемо професіоналізм та вкладемо усі наші сили, аби бути першими за будь-яку ціну. Отже, пане Вільям, прошу слухати мене уважно. До нас завітає щорічна перевірка з Міністерства охорони здоров'я, яка визначить найкращий медичний заклад у нашому регіоні. І що ми маємо для цього зробити? Вірно, ми маємо прикласти усі наші зусилля. Будете доглядати за важливим пацієнтом, у котрого ви вчора були. Вам випала можливість проявити себе. Впораєтесь, то робота ваша. Тепер за його стан відповідаєте ви. Тож прошу починати. Вітаю, док. Чим можу допомогти, панове? Нас цікавить людина, котра потрапила сюди вчора. Як його стан? Прямую саме до нього, там і дізнаюсь. Вірно, док. Саме час працювати. Док, приглядай за ним, як найкраще. Ця відповідальність лягає повністю на твої плечі. Добре, док. Не барися. Вітаю, доктора Вільям. Вітаю. Як стан здоров'я? Все стабільно. Значить, стабільно. Добре, не будемо вам заважати. Одужуйте. Дякую. Так, Дякую. він без свідомості. Я знаю. Що ви хочете? Ха, дорого це буде вам коштувати. В такому випадку посада моя. Доктора Вільям, Так, я пан Карман. Ну як наш пацієнт? стабільно. Стабільно добре чи стабільно погано? Стабільно посередині. Добре. Тримайте мене в курсі. Ще побачимось. Здоров, як ти? Вітаю. Намагаюся бути у нормі.
А ти як? Добре. Знайшов лотерею, у якій неможливо програти. Купив собі виграшний квиток у кращий із життів. То гроші можеш не повертати. Буде тобі подарунок на весілля. Привіт, любий. Мені дзвонив кур'єр, повідомив, що скоро буде в тебе. Для чого? Ти що, ще не прокинувся? Він віддасть тобі весільні запрошення. Тож забери їх та підпиши, бо залишилося мало часу. Та ще одне. Мені має прийти святкова сукня, ну щоб я виглядала в тебе як найкраще. Зможеш її забрати? Бо в мене купа справ. Потрібно провести себе до ладу. Ти ж розумієш? Так, розумію. Я не знаю, чи підходить мені розмір. Я маю встигнути ще приміряти. Будь ласка, не забудь адресу, я тобі вишлю. Як в тебе справи? Як в мене справи? Так, як ти там? Мене турбує сновидіння. Яке сновидіння? Мені здається, це пов'язано з моїм дитинством. З дитинством? Ого, як цікаво. Насниться ж різне. Я маю бігти, потім розповіси. Пам'ятай про сукню. Прослідкуй, щоб там був вшитий рукав. Бувай! Шити рукав. Доброго ранку, пане Вільям. Доброго ранку, ви як завжди вчасно. Це вам. Чому? Боже, чому я? Чому? Та ми вже тут, поки нікого. Ні, ми не могли помилитися з адресою. Так, я зрозумів, без різких рухів. На зв'язку. Розіб'ю. Не розіб'єш. Та розіб'ю. Ти ж лише голову мені розіб'єш. Закладаємось. На що? Розірви Харю меню. На те, що розіб'ю, не торкнувшись твоєї голови. Тесті? Тесті. Ви що, відморозки? Ти навіщо молоток з собою взяв? А що, не треба було? Ми просто прийшли поспілкуватись. А ви вже вирішили кроваву баню зробити. Залишив на пару хвилин. Мені здається, ти немовлятами снідаєш. Просто спостерігайте в ту сторону, аби не прогавити дока.
І як тут без мене? Я потрібен цьому світові. Цей світ потребує кардинальних змін. Я знаю, як зробити, щоб кожен отримав, на що заслуговує. Головне – поприбирати всіх зайвих шкідників, які заважають будувати світ. Я би все змінив. Я знаю, як потрібно. Марко, там док. Запрошуємо вас стати свідком утворення нової сім'ї. Вільяма та. Яке гарне ім'я. Що ви тут робите? Навіть не привітаєтесь. Негарно, док. Де ваші манери? Для чого ви тут? Веселіше, док. Я хочу дізнатися, як став. Важко сказати. Док, ви що, не справляєтесь зі своїми обов'язками? Я маю бути поряд із пацієнтом, аби розуміти його стан. Добре. Не гай час. Можу пройти? Так. Звичайно. Лікарю Вільям, якщо вас можна так називати. Адже стажування ще не закінчено. Дивлячись на годинник, я не розумію. Чому ви ще не працюєте? Мабуть, у вас виникли особисті справи? По всій видимості, ви боролись за виживання власного еволюційного виду? Можливо, ви полювали на мамонта? Ви про що? Про те, що ти вже маєш бути на своєму робочому місці та виконувати поставлені задачі. Чи вам не потрібна робота? Потрібно. Знаєте що? Можливо, вас не цікавить це місце? Знаєте що, пане Вільям? Я дуже ретельно відношусь до підбору співробітників. Я хочу зрозуміти, чому саме ви маєте працювати у нас. Я хочу бачити лікаря, який ретельно виконує свої обов'язки. Скільки мого дорогоцінного часу витратили такі, як ви. Я теж людина, і я теж втомлююсь. Мені теж потрібен відпочинок. Напрацюєшся за цілий день, потім ніг не відчуваєш. Я хочу бачити полум'я в очах. Ви мені допоможете? Так, звісно. Я хочу бачити виконавчого лікаря. Тож прошу до роботи. Доброго ранку, доктор Вільям. Доброго. Щось ви сьогодні не в настрої. Все стабільно.
без змін. Отже, все стабільне, без змін. Ну, гарного дня, наскільки це можливо. Здоров, я майже виграв ляму, уявляєш? Один матч не зіграв. Вітаю. Ну, можливо, наступного разу пощастить. Слухай, така ситуація. Є варіант виграти 100 і 100. Але мені потрібні гроші. Ну, ти ж знаєш, все пішло на весілля. Знаю. Але мені терміново. Ми ж домовлялись. Та я навіть не отримав ще першу виплату. Ідіотська гра в м'яч. Як вони могли допустити, що маленька дитина грає біля дороги? Чому це сталося саме зі мною? Я хотів вийти раніше в той день, але у батьків не було часу. Вони були зайняті. Ви звинувачуєте їх? На цій вулиці всі завжди грали, і ні у кого нічого подібного не відбувалось. Цей автомобіліст. Він що, не бачив, куди їде? Як вони отримують водійське посвідчення? Значить, автомобіліст. Я не знаю. Я ніколи нічого не просив у батьків. Тільки цього пухнастого друга. Я ніколи не ображав Джека. Він був моїм найкращим улюбленцем. Ми були однією командою. Що зробила маленька дитина? Кому вона нашкодила? Кому нашкодила ця собака? І справді, пане Вільяме. Я не знаю. Я хотів поділитись цим занепокоєнням з дівчиною, але їй взагалі байдуже. Всім просто байдуже на мене. Що там відбувається всередині? Всім просто абсолютно наплювати. Всім потрібно вирішити свої проблеми, а ще краще перекинути відповідальність на ближнього свого. Чому ви так вважаєте? Тому що із цим клятим пацієнтом все йде шкереберть. Запізнився на 5 хвилин до роботи. А запізнився із-за чого? Запізнились із-за чого? Та кого це хвилює? Немає значення. В цьому світі кожен сам за себе. Чому не можна було сказати дитині все як є? Чому я відчуваю себе так незрозуміло? Та пішло воно все. На сьогодні досить. Як відчуваєте? Ну як пацієнт? Стабільно, без змін. Отже, погіршень не спостерігається. Док, в мене є пропозиція для вас. Ви допоможете мені, а я допоможу вам. Яка різниця, кому ці гроші підуть? Найкращому закладу чи найкращому лікарю? Пропоную покращити життя усім. Що ви можете зробити? Можливо, вколити не той засіб. Або поставити не ту крапельницю. Ну ви розумієте. Я що, маю вас вчити, як треба працювати? Все в нормах дозволеного. Я вам обіцяю. Жодних наслідків. Обмежимо страждання та допоможемо пацієнту поскоріше зустрітися з творцем. Зробимо добру справу. Закінчите возитись тут, зробите лікарні статистику. Отримайте підвищення. Всі надбавки, премії. Станете почесним лікарем. Зробите собі золотий фалос в кінці кінців. Та завалите главлікаря на її столі. Ваша кар'єра як лікаря піде угору. Нам потрібні професіонали. До речі, я бачив, за вас взялись хлопці. За них теж не хвилюйтесь. Я вирішу це питання. Отже, все залежить від вас, док. Лям, док! Самі плюси, подумайте!
Алло, чому так довго? Ти що там з коханкою? З дитинством? Ого, як цікаво. Ти що, ще не прокинувся? Ця відповідальність лягає повністю на твої плечі. Тепер за його стан відповідаєте ви. Док, ти що не справляєшся зі своїми обов'язками? Доктора Вільям, допоможемо пацієнту поскоріше зустрітися з творцем. Жодних наслідків. Ти що, ще не прокинувся? Ти що не справляєшся зі своїми обов'язками? Відповідаєте ви. Відповідальність лягає повністю на твої плечі. Так ви живий? Так. Ноги. Що ноги? Ноги підніміть. Хто тепер шкодує? Ну хто тепер шкодує? Ти думав, що зможеш не втратити глузд. Усі обіцянки залишились на ганках і розплилися в безмежі ночі. Ти тепер в тиші.
можеш мені допомогти? Я займаюсь підготовкою до свята, взагалі нічого не встигаю. Потрібно всього-навсього забрати з дому сміття та викинути. Дякую, ти в мене такий класний. Невже це правда? А якщо все ж таки цього не було? Якщо собака і справді всю ніч блукав у своїх пригодах? Ви дійсно так вважаєте? Якщо мій мозок просто грає зі мною гру? Стільки часу пройшло. Я вже можу і не пам'ятати, як було. Ви думаєте, це проблиски вашої уяви? Можливо. Тільки я не можу зрозуміти, де я бачив цю дівчинку. До чого вона тут? Можливо, це голос вашої підсвідомості намагається вам щось сказати. І що саме? Можливо, на мене навалилася купа справ, і таким чином організм дає вихід стресу? Ви бачите тут вихід? Я вже й не знаю, що я взагалі бачу. Тільки купу проблем відусюди, та не бачу їх вирішення. Ви про що? Сон. Він вибиває мене із колії. В мене вже панічний страх при виді м'ячів. Особисті стосунки. Я вже не розумію їх сенс. Навіть неважливо, слухають мене чи ні. Але я маю відчуття, якщо я не виконую якесь прохання, то ставлення до мене погіршиться. Ви думаєте, в цьому причина? Так само і на роботі. Тиранія главлікаря заганяє мене в глухий кут. Маю страх зробити хибний крок. Але я навіть не розумію, який крок є вірним. Найстрашніше те, що десь там, глибоко всередині, потайки, я мрію про неї. Як вона виглядає? Про яку мою компетентність може йти справа? Розумієте? Від цієї думки стає якось гидко. І якщо в мене у відносинах все добре, то чому мене хвилює главлікар? І що зі мною не так? Ви думаєте, з вами щось не так? Я вже не знаю. Проблеми наче мають свою послідовність. Відчуття, що кожен мій крок обумовлений. Десь там, на горі, хтось вирішує, як мені вчиняти. Ви дійсно так вважаєте? Так, док. Чим далі, тим гірше я себе почуваю. Хороших днів стає все менше. Та так, що я перестаю їх пам'ятати. Життя як один поганий день. Єдине місце, де я себе нормально почуваю, так це в палаті лікарні, під звук апарату серцебиття. Можливо, прийшов час взяти відповідальність за своє життя та все, що з ним відбувається? І як? Док, розумієте, я просто хочу вирішити свої проблеми. Але щось мені заважає. Можливо, не щось, а хтось, і цей хтось – це ви? Док, ти де гуляєш? Док, процес вже пішов. Все залежить від тебе. Роби, що потрібно, ми тобі допоможемо. Док, зроби все правильно.
Молодець, док! Все робиш вірно. Хлопчик, ти чому гуляєш? Я сьогодні з 12-ї. Таким чином ти перекладаєш свої обов'язки на час? Ти взагалі розумієш, що зараз відбувається? Що відбувається в лікарні? Що коїться в палаті? В якому стані пацієнт? Ти взагалі розумієш, як це може відобразитись на твоїй кар'єрі? Як це може вплинути на репутацію нашої лікарні? В цьому році не має бути жодних неприємних випадків. Ми маємо обійти кляту стерву. Ми маємо бути першими та отримати цю кляту винагороду. Ти ще тут? Ти маєш зробити все, аби виправити ситуацію. Тепер все залежить від тебе. А за прогулянки лишаєшся на чергуванні до ранку. Ти ще тут полетів на крилах вітру. Стан різко погіршився. Пацієнт нестабільний. Що відбувається? Доктор Вільям, наше втручання може тільки нашкодити. Зараз все залежить від пацієнта. Ми залишаємось тут, до палати нікого не впускати. Ходімо. Здається, ця людина не в собі. Тут вільно? Бажаєте? Напружений сьогодні день. Напружений? Жахливий день. Ще гірше за попередній. Кожен день гірше за попередній. Моїй пам'яті вже не залишилось хороших днів. Я просто вже їх не пам'ятаю. Не можу згадати, коли я по-справжньому посміхався. Роблю все, що люди від мене очікують, і не роблю того, що їм може не сподобатись. І цього виходить недостатньо. І де воно, те щастя? Скільки ще можна на нього чекати? Про яке майбутнє може йти справа? Я вже не маю сили імітувати щасливе обличчя. Всередині мене щось поступово вмирає. Відчуваю себе самотньо, наче я зламався. Ненавиджу себе за цю слабкість. Я не можу це ігнорувати. Мені від цього болісно. Здається, я налажав. Я так втомився. Не знаю, як мені бути.
Все проходить. Це теж пройде. Як казала одна мудра черепаха, що було, то загуло. Що буде, те й буде. Ти цінуй те, що є, бо лиш сьогодні життя твоє. Давай вигадаємо інший кінець для цієї історії. Досить мріяти. Час діяти. Хто це? Бажаєте зіграти в безпроіграшну лотерею? Алло? Ви тут? Тю, блін. Я маю тобі дещо сказати. Привіт, любий. Проблему зі сміттям я вирішила. Мені допоміг Марко. Забула тобі повідомити, тож не хвилюйся. Марко? Ну так, це хлопець з сусідньої вулиці. Випадково зустрілись, слово за слово, та й зробила приємну справу. Як тобі сукня? Сукня. Я її не забрав. Ні. Ні! В чому мені сьогодні ввечері йти на свято? Ти залишаєш мене без одягу? Якщо сукня мені не підійде, ти про це подумав? Ти взагалі про мене подумав? Чи про що ти там собі думаєш? Це для мене важливо. Ти розумієш? Чому я маю терпіти таке поводження до себе? Я заслуговую на краще. Алло. Сьогодні ввечері я не зможу бути на святі. Маю залишитись на чергуванні. Що? Не зможеш бути? Ти що, мене кидаєш? Нас всі чекають. Мені що, когось іншого пошукати на сьогодні? Бісиш! У нас сьогодні важливий день. Я витратила стільки часу і сил. І це все даремно? Обирай. Або я, або якісь свої справи. Мені треба владнати справи. Отже, ти вибираєш себе? Я так і знала, що ти за чоловік такий. Ти взагалі чоловік, чи твої слова – це пусте місце. Я витратила на тебе кращі свої роки. І що я чую у відповідь? Тобі потрібно владнати свої справи. Заручений з тобою, насправді, я цього не хочу. Вибач. Прощавай. Молодець, Рокі! Шукай м'ячик. Хороший хлопчик. Звідки це в тебе? Мені допомагає молодий лікар. Право майже зроблено.
Так, звичайно, я дам йому якусь незначну частку. А потім вже подивимось. Тоді посада моя, як і домовлялись. Тобто ні. Ми ж домовлялись. Тоді територію під мафи. Як всі розібрали? А на театрі? Це шулям. Ви чому нічого не робите? Там людина потребує допомоги. Звідки це в тебе? Знайшов. Ця річ тобі не належить. Не починай. Це не твоя річ. Не будь таким нудним. Ми маємо поводити себе гідно. Тож поверни, де взяв. Можливо, ти правий. Та ця штука дійсно йому важлива. А щодо тебе, коли ти вже збираєшся діяти? Тобто? Ми тут стоїмо, а в цей момент там людина може померти. Що ти пропонуєш? Ну точно не стояти та чекати вітру з моря. Скільки ще нас будуть водити за ніс? До чого ти хилиш? Просто приходить розуміння, на що ти чекаєш. І це не один я помітив. Думаєш, не ясно, що ти вирішив обрати легкий шлях? Ти ж розумієш, що так не робиться. А як має бути? Має бути інакше. Потрібні кардинальні зміни. Ти впораєшся з цим? Невеликий тягар береш собі на плечі. Ти вирішив стати головним? Чи думаєш, що довкола самі ідіоти? Ми колектив, тому маємо вирішувати питання разом. Сховай цю іграшку. Які ще накази виконати? Ти так і не зрозумів? Твоє правління підходить кінцю. Так і не почавшись. Скільки я ще маю виконувати твої вказівки? Та для чого? Щоб дивитись на твою безпомічність. Те активні дії. Нам потрібні зміни. Ми маємо бути сміливими та діяти рішуче. Нам потрібна людина, яка поведе всіх уперед. А хто з нами не згоден, прошу зійти з дороги. Або я допоможу. Останнє бажання. Тварюка! Ти все зіпсував! Ти все зіпсував! Ні! Ні!
Тобі чого? Твій зад. Що? Хочу віддерти тебе в зад. За це даю тобі 1 мільйон. Що? Я не зрозуміла. Що тут незрозумілого? Плачу тобі лимон за те, що скористаюсь твоїм задом. Тут, на столі. Твого обличчя з мене достатньо. Що ти собі дозволяєш? Вас звільнено. Байдуже. Залиште кабінет. Тобто ні. Що ні? Не бажаєте отримати винагороду? Звідки в тебе такі гроші? Виграв. В лотерею. Це так неочікувано. Я так не можу. Мені як мінімум потрібно підготуватись. А якщо нас почують? Ні. В мене немає часу на це. Тут і зараз. Так чи ні? Ти чого так поспішаєш? Ми домовились. Підійди. Нам можуть завадити. Потрібно зачинити двері. Не потрібно. Всю охоту відбила. Всю охоту відбила. Це ваш приз. За найкращий заклад. Ви кудись поспішаєте? Невже це кінець? А як ви гадаєте? Схоже на це. Вам вирішувати. Так ви не... Я? Зачекайте, так ви ж той прибиральник з лікарні. Я всього-навсього заповнена пустота. Я ніщо, я ніхто. Як і це місце лише проблиски вашої уяви, пане Вільям. Я... Це ви. Прошу.
Виглядає як справжній. Бажаєте? Так, будь ласка. Цікава річ, пане Вільяме. Ця склянка подібна цьому місцю. Вона так само уявна. І коли ви це збагнете, то усвідомите всю реальність життя. Уважніше. Чому сторонні в палаті? Я звелів нікого не впускати. Я не змогла їй відмовити. Дівчинка повідомила, що це дуже терміново. Моя душа витає, та однаково сонце всім сяє. Моя душа витає, та однаково сонце всім сяє. Ті, хто загубився, неодмінно віднайдуться. Думки у голові, як темні хмари, пронесуться. Немає тут поразки, немає перемоги. Якщо у тобі мир, він буде і назовні. Буває, потрапляєш в пастку, б'єшся і б'єшся, стоячи на місці. Ні тягнуться, нібито у клітці. А вихід є завжди, і він там у тобі знайди. І цей сон, він не звідки, сон, він не звідки. Я так хочу вийти, з нього вийти. Як тут вийти, як тут вийти, як тут вийти. Моя душа витає, та однаково сонце всім сяє.